ми намагаємося звернути увагу громадськості, звернути увагу нашої, зокрема, місцевої влади до такої проблеми, як існування українського вибору в Україні і те, що Віктор Медведчук до сих пір не сидить за ґратами. По-перше, ми збираємо підписи, по-друге, ми зробили звернення, ось таке от, до Одеської облдержадміністрації. Ми хочемо, щоб Саакашвілі, як представник місцевої влади, пояснив президенту, що потрібно з цим щось робити, потрібно натиснути на СБУ, на прокуратуру, для того, щоб, власне, це припинити. Я думав понаклеювати підписку. Мені похуй, я не маюся. Дивіться, де, ну, люди, дивіться.